І ще 8 схем для ухилянтів викрили оперативники Служби безпеки України та Національної поліції. Як встановили правоохоронці, на Вінниччині троє ділків пропонували військовозобов'язаним втекти за кордон, перепливши Дністер. У Черкаській області колишній податківець продавав чоловікам посади у різних громадських організаціях, які перевозять гуманітарну допомогу. Незаконне працевлаштування дозволяло так званим волонтерам виїжджати за межі України і не повертатися. На Львівщині ще один зловмисник використав систему «Шлях» для заробітку на утікачах. За оплату він вносив фейкові дані для виїзду за кордон під виглядом водіїв благодійних організацій. А його земляк продавав у регіоні фальшиві довідки про зняття з військового обліку. А на Кіровоградщині громадянин торгував фіктивними довідками про непридатність до служби за станом здоров'я. Для оформлення фейкових документів ділок звертався до своїх спільників із місцевої військово-лікарської комісії. І ще одного посадовця викрили в Рівненській області. Там заступник керівника місцевої лікарні за хабарі пропонував потенційним призовникам оформити фіктивну групу інвалідності. Наразі організаторам злочинних схем загрожує до 9 років ув'язнення із конфіскацією майна. Ну а їхнім клієнтам – до 5 років.